Як воно – знати велосипед, як свої 5 пальців, подорожувати, пересуватись трасами, паркуватись і чути на звук, де що зламалося. Про велосипеди і все, що з ними пов'язано, дізнаємось від гостя, який прийшов до нашої студії – Олександр Жулей. Олександр Жулей – тренер з велосипедного спорту, спеціаліст з ремонту, обслуговування та експлуатації велосипедів будь-яких рівнів. Велосипеди, ви знаєте, самого маличку і так усе життя з велосипедом. І приїхали до нашої студії також з велосипедом. Ось він тут стоїть, ваш особистий транспорт. Шалом, все як треба. Дуже раді вас бачити, пане Олександр. Їздити зараз дуже небезпечно містом, особливо. Бо транспортний потік, він швидкий і змінюється увесь час. І немає такого періоду часу, коли він зупиняється. Тобто він постійний. Як ви вживаєтеся серед такого транспорту велосипедом? Во-первых, здравствуйте. Спасибо, что пригласили. Попробую что-нибудь рассказать, хотя у нас немного времени. Не так много, да. Я просто езжу на велосипеде как бы всю жизнь, и поэтому на дороге как бы все равно опасно, все равно кто-то облизывает. Ну, научился ездить так, чтобы видеть себя как бы с высоты птичьего полета и предвидеть какие-то опасности. Предвидеть не то, что там создаются, а если там как покатился мячик какой-нибудь со стороны, то я уже понимаю, что может скоро там за мячиком побежать ребенок. Если какая-нибудь бабушка неадекватная, то ты тоже там и расстегивает контактные педали, и руки держи на тормозах. То есть нужно видеть, если стоит машина, машину обижаешь, то уже нужно предвидеть, что за машиной еще может, что может быть. Водитель резко открыть двери. А вот це може да, бути. Всякое так. Такое. Короче, нужно, чтобы выжить на наших дорогах, нам все предвидеть. И все равно не факт, что даже самый-самый, кто предвидит, всякое может случиться. Угу. Тож велосипед – це досить таки небезпечно на сьогодні. На сьогодні, да. Просто у нас інфраструктура така, що культура не дійшла ні по велодорожкам, ні культура водителів, тому що ми друг друга роздражаємо, велосипедист двигається не так уж швидко, а всі куди-то спішать, ми якби задержуємо. Мы для них враги, велосипедисты. Хотя сейчас больше езжу на автомобиле, чем на велосипеде. Вот, но отношусь к велосипедистам не то, что там с уважением, но понимаю, потому что сам такой же. То есть должна быть взаимокультура, не знаю, взаимовежливость, так как, например, в Европе нет такой агрессии, как у нас. А чому, як ви думаєте, чому так агресивно люди поводяться, так поспішають? У них значительно більше велосипедистів, вони більше їздять на... Большинство з них їздять на велосипеді, на машині, тому вони друг друга розуміють. Относяться. Да, розуміють. У нас, якщо це велосипед або маленький вид транспорту, то його стараються настільки вже притиснути, що нема куди подітись велосипеду. І особливо це стосується, там, можливо, людей, які пересуваються зранку на роботу чи ввечері, та, коли вони бачать, що там є потік, а інші автомобілі поспішають. І все і складається от така от якась ситуація на дорогах. Досить нервово. Да, даже когда ездил на Матизе, ну, маленькая машинка, то если ты кого-то обижаешь на большой лимузине, то он так сразу обижается. Как так его посмели, да. А тут еще велосипед обижает. Я сейчас пока к вам ехал через центр, и кругом пробки, эти пробки проезжаю, вижу, как... Злятся на водители злятся, да, что типа он поехал, а я тут стою. Ага, ось вона як. Я приехал с Красного Камня, фактически в одном потоке, я видел некоторые машины, которые приехали одинаково. Тому що вони мені об'їхали, а по місту я їх вже догнав і приїхав. Взагалі, бажано було б в місті розвивати таку інфраструктуру, яка допомагала б велосипедистам їхати своєю власною дорогою і ні на кого не звертати увагу. Це було б взагалі супер. Але ж поки що такого немає в місті, треба дуже обережно слідкувати за усім. У вас є шолом, він вам допомагає. Ну, чи рятував він вам життя коли-небудь? Велосипедисти, я... Стараюся ездить в шлеме, вот, но иногда без шлема езжу. Многие велосипедисты в городе типа мне в упрек говорят, сам шлемы продает, а сам в шлеме не ездит. Но у меня шлем каждый раз, когда я падаю, он почему-то на голове. Вот так, как бы я бачите, знаю. Да. Знаете, когда треба его вдевать. Вот так відчуваєте ви так, все. Відчуваю, але ризикувати не потрібно. Да. Все ж бажано би, звичайно, мати усе, всю екіпіровку для того, щоб врятувати собі життя. Тому що на наших дорогах немає ніякої гарантії на сьогодні. Да. Многі думають, що шлем – це так, от атрибути, коли кому-то говориш, що треба шлем, вони говорять, я так їжу потихонечку, ніколи не спішу, да мені шлем не треба і так далі. Вот. Но якщо я настояв, все-таки шлем купили, я говорю, що
такую рекламу сделал, что все, кто, если мы приносят разбитый шлем, то я им следующий шлем продаю по себестоимости, даже со скидкой продаю от себестоимости, чтобы ну, люди понимали, что это может работать. И мне приносят разбитые шлемы на работу. Я эти шлемы в них сделал выемку, клеенку в землю и цветы посадил. И у меня сейчас все на работе в шлемах с цветами. Ага, вот, ось как, у вас такая да, акция. Такая акция. Люди смотрят, приходят, о, говорит, многие ребята вот рассказывают эти истории, что с ним случилось. Угу. Даже приходят и поливают именно свой шлем. Нічого собі, бачите, ж такий шолом рятує життя, і це не просто так. Да. Зараз на дорогах, навіть якщо їде людина обережно і тихенько, ще не факт, що можуть збити на великій швидкості. Тобто це взагалі тут не можна, да. Не можна бути впевненим, нема гарантій. З приводу велосипеду і як до нього ставляться люди. Велосипеди часто хотіли би люди мати, але в місті немає де їздити, в квартирі його не поставиш. Так. На балкон виносити теж проблема, його кудись треба паркувати. Ну, тобто дуже багато якихось незручностей. То в зависимості від того, як ви любите велосипед. Якщо ви любите велосипеди кататися, то у вас знайдеться в вашій квартирі, в кімнаті, чтобы поставить 3-5 велосипедов. А если он вам предмет такой вот, тогда вы... Ну, конечно, когда я уже как-то говорил, что вот люди делятся на две категории, которые ездят на велосипедах, и те, которые мечтают. Вот. Те, которые мечтают, они сразу, купив велосипед, понимают, что ну, есть проблемы. Во-первых, надо куда-то ставить, надо где-то обслуживать, надо правильно купить велосипед, надо выбрать маршрут, как добираться куда-то. Ну, как сказал один немец, если вы живете за 30-40 километров от своей работы, и каждый день ездите на работу на велосипеде, вам крупно повезло, вы нашли золотую жилу для своего здоровья. Ну, вот примеры такие. Правильно. Есть. Да, потому что, когда мы едем на велосипеде, это наше личное пространство, когда ты один едешь, тебе никто не мешает, разговоры ничем. Ты думаешь, можешь о чем-то своем подумать, придумать, все мысли расположить. Потом ты прогонишь кровь хорошо, потому что нужно педаль крутить, сердечко равномерно поработать. Ну, как по мне, от велосипеда одна польза. У меня... Если у меня есть какие-то проблемы, я сажусь на велосипед, еду и я приезжаю, у меня же проблем нет. Она никуда не делась проблем, просто перестал по-другому относиться. Велосипед мне как бы... Допомагає велосипед. Допомагає, да. Це тому, що ви фізично ще працюєте. Окрім, ну і справді, свіже повітря, ви постійно вдихаєте. З приводу того, що ви вдихаєте, хотіла ще сказати, потік машин, загазованість доріг, ну не знаю, мені здається, що не дуже це добре для велосипедистів, для нашого здоров'я. Чи є такі дороги, якими можна об'їжджати? Ну, ми ж привикли, мабуть, к этой загазованности, поэтому не сильно замечаем. Хотя очевидно, что, допустим, я вижу, допустим, так много светофоров или там светофор на подъеме, это там вот как-то лучше это место объехать, потому что там, именно там водители газуют, чтобы тронуться и угу. Больше загазованность. Но это уже интуитивно. Как бы... а краще ехать тротуаром, вот вам особисто, чи проезжую частиною? Ну, що ви обираєте? Я вибираю проїжджу частину, тому що на тротуари у нас теж не приспособлені. Тобто, треба спригнути, запригнути, потім на тротуарі, може бути, і люди гулять, і ну, довше добиратися, якщо їхати тротуарами. Угу, лучше, звісно, угу. А велосипед потребує постійного обслуговування, вам треба технічно дивитись, що там не так, і чи чуєте ви на слух, що може бути вже? Неправильно, не ну, да, ну, працює. Я просто з велосипедами все время, даже буває так, що хтось приходить, говорить, мені там що-то шумить или скрипит. Он, я приберу велосипед, а у нього вже не шумить, не скрипит, говорять, що обычно все это исчезает, боится мастера. Вот. А так я велосипед, в общем-то, за 2-3 минуты я найду фактически все, что там не так. Ну, угу. Когда люди велосипеды покупают, для того, чтобы у них не было такой большой проблемы, что надо там служить и так далее, надо как бы стремиться покупать в том месте, где есть мастерская, где есть механики, которые с удовольствием посмотрят, они будут, не поставят вас в длинную очередь, там, типа сегодня поставите, через 3 дня заберете. Ну, желательно так, чтобы человек приехал, ти при ньому щось зробив, ну і їхав. Хоча... Угу. А швидко це все відбувається, якщо ви тільки купуєте велосипед? Чи можна зразу говорити про те, що велосипед готовий вже? Чи треба його все одно, після того, як ви купили, зробити технічний огляд, подивитися, чи все працює, і тільки сідати після того? Якщо ви купили в інтернеті по картинці і по ціні, то обов'язково, да, так? Обов'язково, то вже прийти в якусь мастерську і
Щоб налагодити. І все одно його толком не зробиш, тому що, як правило, коли покупають по ціні, низькій ціні, звісно, і по картинці, то це що мертворождене. Його зробити практично невозможно. Він все одно буде тяжелим, все одно буде неудобним. От, ну, а як правильно обирати велосипед під вас, щоб він слугував вам довго? От ви казали, у вас вже близько 10 років вашому этот, велосипеду. Этому велосипеду, да. Ну, ну, во-первых, наверное, это не самый главный вопрос. Когда вы, если вы, допустим, пришли бы и сказали, я хочу ездить на велосипеде, я попытаюсь вас узнать, какие ваши цели, попытаюсь узнать, какая перспектива, захотите ли вы, допустим, в дальнейшем путешествовать, а может даже участвовать в соревнованиях и так далее, для того, чтобы понимать, какого ранга вам нужен велосипед. Потому что можно купить хороший велосипед за 10 тысяч, а можно купить и за 100. То есть вот такая разница. Вот такий велосипед, який бере участь у змаганнях, він дорожчий. Ну, ну да, конечно, должен быть на топовом оборудовании, на хороших сплавах, как это велосипед с карбоном, он должен там весить там 7-8 килограмм. Легенький, щоб був, да, щоб можна було його брати в руки, так? Ні, діло не в цьому. Діло в тому, що вам потрібно розганяти, останавливатися, опять розганяти, і розганяти великий вес, це якби тяжело. Тем более поднимать этот вес в гору. Ну, там много элементов. Особенно считается вот колеса. Колеса нужно все время разгонять. Если у вас колесо будет, допустим, от электрички, а не такое любенькое, будто бы ты разогнал, оно едет, но опять же нужно остановить, опять разогнать. Угу, так, то все повинно працювати як годинник, так? Дуже все чітко і відпрацьовано, так? Одне колесо відпрацьовано і працює з іншим, і все треба, щоб було. А, окрім велосипеду і шолому, що ви ще з собою? Чи є у вас бардачок з інструментами да, в дорозі? Так, звісно, ви як тільки з дому виходите, просто даже виходите, у вас має бути мобільний телефон, у вас має бути ключі від квартири, у вас має бути или деньги, или візитниця, ну, не візитниця, куди ви там положите. А ключ? Щоб щось підкрутити, треба з собою. Да, ну, для этого на велосипеді є типа такой бардачок, в котором есть точно. Там живет, допустим, запасная камера, латочки, ключики, которые он все время с велосипедом, его не трогаешь, никогда не снимаешь и так далее, он там живет как аптечка. А помимо этого есть еще то, что надо с собой вести. Ну, то есть кошелек, допустим, телефон. Вот, например, я придумал себе такие трусы с такими большими карманами, которые у меня всегда все влазят. У вас зручно все, все зроблено. Ну так, щоб причепити туди, ну я дивлюсь, що у вас просто нічого такого більше, нічого зайвого. Ну, насос, ляга, да. Насос, бардачок, шолом, все. Тут все зручно і можна пересуватись. Окрім того, що ви їздите Україною, ви ще подорожуєте і іншими країнами світу. Так, дуже хочеться і старалися до коронавірусу, ми багато путешествовали і не как только есть какая-то возможность, вырывались. Почему? Потому что работа затягивает, мне работа нравится, мне хорошая работа. Мне, я с удовольствием еду на работу, я с удовольствием еду с работы домой, везде мне хорошо. Но все равно нужно вырываться куда-нибудь, чтобы посмотреть что-то новое. И каждый раз, переключитесь. Да, я с трудом вырываюсь, И просто три дня я еще где-то мучаюсь, где-то же. Потом переключаюсь и думаю, как хорошо, что я таки вырвался и посмотрел какую-то новую страну. А як там з велосипедом? Це ж ви переліт, так? Ви оформлюєте документи на велосипед, так? Там ні, просто іноді входить стоїмость білет. А, вже з велосипедом. Так, з велосипедом. Іноді не входить, вже доплачувати. Ну, ще й дурі, іноді, допустимо, там... Перевозка велосипеда стоит примерно там, 50 евро, да? А ми в один чехол два велосипеда запихали. Ага. Так, зрозуміло. Тобто ви все це вже налагодили і приїжджаєте в країну, там розпаковуєте свої велосипеди і спокійно можете пересуватися лише велосипедом. Да. Так. Як там з велосипедами, в яких країнах вам найбільше сподобалось пересуватися? Ой, там мені везде нравится. Везде, где був, мені везде понравилось. А так, кстати, где що більше всего понравилось, наверное, Исландия, наверное, потому что в Исландии столько достопримечательностей. Правда, там страшно холодно. Там погоды, исландцы шутят, говорят, если вам не нравится погода в Исландии, вы немножко подождите, она станет еще хуже. Там то пыльные бури, то дожди. То, ну, там столько водопадов, каньонов. А велосипедом як? Може там слизько бувало? Ні, чи вітер? Там вітер ужасний. Вітер постійно. Вот. Но там скользко не буває. Там температура в середньому зимою і літом градусів 8-10, так, приблизно.
Угу. І все одно ви встигали все це зробити, поїхати і подивитися, що є, і ще й насолодитися поїздками на велосипедах, так? Так, звісно. Угу. Бачите, як добре, коли людина має мету, і така вона благородна мета, то можна об'їздити увесь світ, і навіть велосипедом. Я зустрічав багато всяких ребят, які путешествовали, може би, стоїть на них немножко становитися. Наприклад, однажды я зустрічав человек 6 ребят, взрослых, лет под 45-50, наверное, ну, такие вот. И я спросил, а как вы собрались? Да, говорит, мы по дороге собираемся, разъезжаются, ну, в одну кучу едут. И они, оказывается, эта компания ездит там чуть ли не в 6-й или 7-й год. Ну, она, кто-то уезжает, кто-то приезжает. Угу. По делу, дома по делу, на самолет и вернулся, и они по всему миру едут. Я говорю, как же семья, если там ездите по 2 месяца? Говорит, там мы же свою программу выполнили. Говорит, типа уже семья. Ничего себе. Да. Откуда деньги? Говорю, ну, он говорит, я там квартиру сдал, он в Испании, например. Я квартиру сдал, мне хватает. И на цепи, и на кафе, и на ночлеги, типа кемпингов и так далее. На все хватает. И я где-то как-то позавидовал, даже подумал, может, мне когда-нибудь программу выполнить. И а что бы не? Чего вам не вистачає? Вам треба збиратися довго з думками? Чи це чтобы все... это сделать? Нет, дом дорого, затягивает. Дорого. Дома собаки, куры, там, всех надо... Затягивается это. Угу. Ну, якби цього вас не було, ну, ви були б вільною людиною, да, возможно, то можна да. було б їздити, так? А що з собою треба брати? Якийсь рюкзак у вас повинен бути, так? Гроші, карта, що саме? Ну, я нічого не навчився пользуватися цими картками, як би налічника все время. Ну, жена вміє картками, вона сама все время путешествує. А так, небольші баули, в баулах спальний мішок, каремат, печечка небольша. Палатка, ну как бы не так же много вещей надо. Для еще того, и намет, и это да. Вы все на велосипед грузите? Оно сейчас все современное, оно очень легкое, оно все небольшое. Все это как бы легко, еще и продукты надо на 3 дня надо взять с собой. И продукты что... на 3 дні? Ну, если куда-то... Пане Олександре, я не знаю, я дивлюсь на велосипед, не роз... цим велосипедом? Нет, у меня много еще. Велосипедов для всех случаев, разные велосипеды. Для велопохода у меня свой тоже не тяжелый велосипед, но его не жалко... В самолеті воно там все так от, щоб не сламався там. До речі, його ж треба потім дістати і в належному вигляді зібрати, щоб він же працював. Це особлива тема для того, щоб він працював. Тим більше, коли у мене 2 велосипеди в одному чехлі, їх потрібно зібрати іменно так, щоб по ньому чуть не ногами топтали, щоб їх бросали, угу. І вони при цьому залишилися цілі. Тому треба їх правильно упаковати. Угу. Это уходит це, время. Це справді таке серйозне заняття. Да, да. Я кожен раз нервничаю, коли забираю в самоліт. Велотури, особливо велотури, які пов'язані з перельотами, це взагалі особлива тема. Але ви завжди впораєтесь з такою ситуацією, тому що у вас є досвід, і ви вже багато чого пройшли, тепер розумієте, знаєте, як це правильно, краще зробити, аби все вдалося. І не було таких неприємностей, щоб треба було на них... Всегда щось придумається, щоб будь-яка поломка, всегда щось придумаємо, всегда поїдемо, як говорять, скотч спасет мир, я говорю, що любую поломку можно отремонтировать, если у вас есть скотч. Бывает мало скотча. Пане Олександре, ну це взагалі питання таке дуже цікаве. Я думаю, що у вас, якби і скотча не було, то ви би знайшли, придумали, що зробити, тому що це ви. Ви людина, яка знаходить вихід з будь-якої ситуації, в будь-якій точці світу ви знайдете вихід. Я вам бажаю успіхів, бажаю, щоб здійснилися усі ваші мрії та задуми, щоб ви врешті-решт стали вільною людиною і могли подорожувати туди, куди вам хочеться, з велосипедом чи без, і з чим завгодно. І справді хочеться, щоб люди мали більше безпеки в наш такий час сучасний. І щоб водії поважали один одного, розуміли, що ситуація може бути і з ними така ж сама. Тому тут хочеться всіх закликати до справедливості, до розуму, так? Ну і, звичайно ж, до рівноваги, тому що це теж на дорогах грає величезну роль. Коротенька історія. Еду на велосипеде, и кто-то ж там посигналил, я ему показал факт и так далее. Мы там друг другу поругали друг друга, а потом случайно заехали в один двор. Он поставил машину, я едем в одном лифте с каким-то очень напряженным молчанием.
Отак буває. Бачите, як буває? Так. Тому треба розуміти, що ця людина може бути вашим сусідом, а ще хто знає, можливо, не просто сусідом, а може взагалі з вами прийдеться вирішувати і якісь ситуації життєві. Може бути зіржені, так. Так, тому все повертається в цьому житті. Я вам дуже дякую, пане Олександре, що прийшли сьогодні до нашої студії. Справді, дуже цікава розмова, вона корисна для усіх, для нас. Ну і, звичайно ж, бережіть себе, будьте здоровими, а ми з вами зустрінемось вже наступного разу. До побачення. Дякую, що пригласили.